А ви бачили ноутбук такого розміру? Ви думаєте, що це... Та ні, це не ноутбук, це замінні кнопки від цього монстра. Це монстр, я вам відразу кажу, бо зараз я скажу одну цифру, одне число. Цифра. Це цифра чи число? А ну, хто знає, напишіть. І те і інше. Так, якщо обчислювати, то одне, якщо не обчислювати, то інше. Все правильно. Але це замінні кнопки, дивись, WASD і кнопки саме ось такого, ну, цих показників, там, стрілочок. І ви запитаєте, а на що їх міняти? А я вам поясню, бо це професійна ігрова станція. Давайте таку вімкну. Ну, давайте панельку зараз знімемо. Панельку, як вона зараз засвітиться. О, дивись, як красиво. А ну, проведи так, зніми. Ну, це ж дійсно красиво, красиво. А тепер давайте подивимось на ось цього 18-дюймового красення. З таким шикарнючим екраном. 2,5К. 1000 ніт яскравість. У нас тут до 1000 ніт HDR, скажімо так, 1000 ніт пікова яскравість. Отака клавіатурка, покажи тут. У нас з'явилася ось така панелька, яка зі світовими ефектами. Все це керується через Predator Sense. В принципі, покажи відбитки, будь ласка. Відбитки? Ну, от вибачте, воно трохи залишається. Так, трохи марки, але все правильно зроблено. Дивіться на цей тачпад. Якщо там порівнювати з Apple MacBook Pro, як полюбляють дехто, не знаю, чому ви його постійно з Apple порівнюєте, то тут більше, ніж моя долоня. Більше, ніж моя долоня, оцей тачпад. Він шедевральний. І саме, знаєте, що змінюється? Ось ці 4 ігрових кнопки. Ось ці 4 ігрових кнопки. І ось ці там стрілочки. А тепер давайте... Як вам цей механічний відгук з ходом 0,3 мм? Так, це дійсно професійна штукенція для іграшок. Для ігор професійних. І зараз вам, давайте так, по конфігурації. Це Intel Core Ultra 9, 275 HX, чи HX, не пам'ятаю HX. Зараз ми це побачимо вже на тестах, коли будемо дивитися, що там усередині. 192 ГБ оперативної пам'яті, і сама по собі назва нам каже, для чого це. Predator, Acer Predator Helios, давайте так, Helios 18 AI. Так, штучний інтелект. Штучний інтелект – це одна зі складових цього, скажімо так, ігрового ноутбуку, бо тут стоїть відеокарта RTX 5080. І основні обчислення штучного інтелекту йдуть, звісно, через відеокарту. Вона тут добра, з пам'яттю 16 ГБ на GDDR7, на Samsung. Все класно. Той модуль штучного інтелекту, який є у Intel Core Ultra 9 на 13 тераопс, так, він забезпечує там Acer Purified Voice, Acer Purified View, там, з камерою, там, замилює той фон. Це все круто, це дійсно крутелезно. Але для чого ж 192 гігабайти ОЗУ? А я вам скажу. Для розгортання великих штучних моделей, штучно-інтелектуальних. Це по-перше. По-друге, професійні кіберспортсмени, вони роблять RAM-диск з цієї пам'яті, наприклад, 100 ГБ, інсталюють туди іграшку на якийсь кіберспортивний захід, куди вони приходять зі своїми ноутбуками, таке теж є, для того, щоб уникнути максимально затримок, для того, щоб там не провантажувалися ніякі локації, бо, звісно, RAM-диск з оперативної пам'яті, він буде швидший, ніж звичайні диски. Ми тут отримували максимально це, і це не самий швидкий емулятор RAM-диску, я ставив, це приблизно там 12,8 ГБ на секунду, не гігабіт. 12800 мегабайт, щоб ви зрозуміли. Помножте це на 8 і зрозумієте швидкість. І тоді ви отримуєте зовсім іншу річ. При тому, що для відеомонтажерів, що роблять відеомонтажери, в частності я, коли я сюди закидаю, скажімо так, на цей RAM-диск проєкт, наприклад, на 60 гігабайт, 4К, наприклад, по 100 Mbps на кожен потік, і в нас буде потоків таких, наприклад, 4 чи 5. І ви розумієте, що вже редагування 4К відео переходить на наступний рівень, без затримок. Та тут, в принципі, і без тої пам'яті. Тут стоїть 3 Samsung SSD-шника по 2 ТБ PCI Express 5.0. Просто неймовірна
пушка. З інтерфейсів. Давайте, поїхали. Чого вам не вистачало б тут у інтерфейсах? HDMI. В нас є ось таке живлення, не зовсім стандартне живлення. При тому, що 400 Вт блок живлення, ось така цеглина, нифіга собі. Так, він важить багато важить. Але далі HDMI-чик, дві Type-C-шки, Thunderbolt 5, мать його. Далі в нас LAN J45 на 2,5 габіта. Type A на USB 3.1, 3.2, не пам'ятаю. SD-картка, що важливо для редагувальників відео. Є в нас ось такий класний отвір для гарнітурки. Звісно, є світлові ефекти. Нове оформлення, просто красивуче. Дивіться, як тут все зроблено. Бачите? Тепер з іншого боку ще два USB. І отвір під замочок Кенсінгтона. Wi-Fi 7, 320 МГц у 6 ГГц діапазоні. І це кілер-адаптери, які можуть працювати з пріоритизації ігрового трафіку. Так, це фірмові адаптери від кілер, професійні. Не знаю. Чи можна так сказати, що він нормальний? Так, він класний, але коштує собака, як крило Боїнга. Чи Триланос. На даний час. Так, коштує дійсно немало, але така штука і повинна коштувати багато. Зверху в нас металева поверхня, дуже марка, але ви ж не кожен день її, там, скажімо так, лапаєте. Ну ладно, давайте приберемо, щоб не було там ніяких слідів. Ми зараз переходимо, вже подивимось самі тести, поклацаємо, що в ньому є. І, звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник. В опису під цим відео я поклав посилання на цей Acer, щоб ви самі почитали оті самі усі характеристики. Бо якщо я почну їх усі перелічувати, то ми тут будемо сидіти десь годинку. Ну що, переходимо, потім зробимо висновки. Ну що, саме з улюбленої ігри української. Почнемо це зі Сталкеру 2 і відразу кажу, що тут високоепічні налаштування, звісно, у 2К і, звісно, з DLSS не буду скривати, але я вам скажу, результат класнючий, бо до 100 FPS спокійно відпрацьовує. Я навмисно тестую на маковому полі і ви ж, мабуть, розумієте чому, бо тут дуже багато дрібних деталей. От дивіться, у налаштуваннях ми з вами побачимо. Давайте перейдемо, де там у нас графіка. Давайте графіка. І ми бачимо епічну якість текстур, високі налаштування. Постобробка епічна і, звісно, у 2К. І це класний результат. Так, це не 5090, це 5080. І цей ноутбук саме такий, знаєте, золота середина для кіберспорту. Так, ви почули правильно, бо деякі аспекти ми зараз ще будемо озвучувати. Дуже багато дрібних деталей і на саме велике просідання це до 74 FPS, коли там дуже багато цих маків ми на полі бачимо. Там 76, 78 і до 100 FPS він підіймається спокійнесенько. Тож, думаю, власники будуть задоволені. А стоїть в нас тут Intel Core Ultra 275 HX, Arrow Lake, звісно, 3-нанометровий, 24 ядра, 8 потужних, 16 ефективних і кеш 3-го рівня аж 36 МБ. В нас материнка побудована на PCI-Express 5, пам'ять в нас DDR5 192 ГБ. Ну, вона багатоканальна, але DDR5 саме SODIMI можуть працювати у субканалах, тобто по 32-бітах. Мене питали там у коментарях, я ще не встиг відповісти, там, як це може бути 4-канальне, якщо дві планки, наприклад. Я вам поясню. Саме з DDR5, як працюють, якщо ви подивитесь на пам'ять DDR4 у двохканальному режимі, то там буде два канали по 64 біта. То у DDR5 йде 4 канали по 32 біта. Вони за рахунок більш швидкої пам'яті і вони роблять багато потоків, і це працює набагато швидше. Поділена вона, давайте подивимось з вами на банки пам'яті, слоти, 4 слоти по 48 ГБ, DDR5 5600, SK Hynix.
Ну, графіка, в нас є дві графіки, Intel Graphics і 5080. І ми тут бачимо з вами саме інформацію, 5-нанометрова, звісно, з 256 біт шиною на GDDR7 Samsung, 16 ГБ цієї самої пам'яті. І по бенчмарку. Цей процесор у нас набирає 784 бали в одноядерному тесті, 15844 в багатоядерному, і навіть можна з чимось порівняти. Ну, якщо порівнювати вже там 24 ядра, 32 потоки, то давайте вже порівнювати з Intel Core i9 14900K, але це навіть стаціонарний. 32 потоки, а тут 24. І скільки в нас різниця? Ну, вибачте, не така велика, щоб бачити навіть цю різницю між стаціонарним і мобільним процесором, бо ця 200-та серія Core Ultra проців, вона просто невіжена. Давайте подивимось, що ж у нас у порівнянні зі стаціонарним Intel Core Ultra 9 285K. Це стаціонарний. Так, у одноядерному там зовсім трошечки різниця, а в багатоядерному так, стаціонарничок буде побільше там потужності. Ну, в принципі, на рівні якогось Core i9 13-14 покоління він спокійнесенько працює, чи на рівні, наприклад, AMD Ryzen 9 7950X, 16 ядер, 32 потоки. От прям один в один. Це, в принципі, так, ну, якщо брати щось подібне по потужності. Бо далі вже ми з вами бачимо, що 9-й Ryzen 5950, 16 ядер, 32 потоки, він просто програє. По залізу тут просто ідеально. Якщо брати, наприклад, ті самі там диски, то в нас тут стоять Samsung. 3 Samsung по 2 терабайта, NVMe Express 1.3 стандарту, і вони досить швидкі. Але тут ви бачите якийсь результат на якийсь диск H і запитаєте, до чого він тут і що це за диск. Я вам поясню, для чого ж 192 ГБ є у таких рішеннях. Враховуючи там навіть назву AI, ви розумієте, що тут можна розгортати, наприклад, якісь штучно-інтелектуальні моделі офлайн. Так, це можливо, це буде швидко працювати, при тому, що це DDR5 пам'ять, і так, з AI тут працювати можна. Я не кажу про той AI, наприклад, який є, ну давайте ось, якщо ми вже пішли про AI, так званий штучний інтелект, то, звісно, той штучний інтелект, який є у Intel Core Ultra на 13 тераопс, то це в нас про камеру і різноманітні ефекти. Да? Так, там, ми там керування камерами можемо обрати, USD, HD, Facing ID. Ми бачимо, що в нас є AC QX Panel, там знаєте про що? Про Acer Purified View, про Acer Purified Voice. І, звісно, ми можемо з вами налаштовувати, там, наприклад, там, уточнення портрету, він буде там змінювати, там, наприклад, м'яке освітлення робити, там суперрізке зображення. Ой, до речі, слухайте, таке суперрізке зображення, дійсно прикольно. І дійсно багато різноманітних ефектів. При тому, що ми можемо з вами автоматичне кадрування робити, там, зоровий контакт робити, коли там твої очі будуть постійно дивитись у центр камери. Чи фонові ефекти замилювати, там, портретне розмиття чи стандартне розмиття. Це теж буде працювати з модулем штучного інтелекту. А ось зі штучним інтелектом, наприклад, конкретними моделями, які будуть працювати на пам'яті і на RTX ядрах самої відеокарти, для якої потрібно ще й багато оперативної швидкої пам'яті, то це дуже ідеальний комп'ютер. І це ще не все. Поясню. Справа в тому, що це RAM-диск. Ми організували RAM-диск із пам'яті на 60 ГБ саме для деяких цілей. Наприклад, кіберспортсмени професійні використовують RAM-диски для того, щоб туди записувати, наприклад, іграшки. Бо це саме швидкість RAM-диску, і ви бачите, там 7300 на читання, пряме читання, 2800 на пряму запис 5500 на 400, у рандомному 518 на 377. Це просто невіжені результати. І ми з вами розуміємо, що ми можемо на цьому монтувати 4К ролики, бо це ж в нас не тільки ігровий комп'ютер. Він настільки крутелезний у плані того, що тут класна відеокарта,
5080 класний процесор, який теж підтримується вже цей модуль штучного інтелекту у різноманітних моментах. Наприклад, там обробка деяких апаратних ефектів. І дуже важливо, коли ти працюєш 4К, ну це мій проєкт, це я знімав, це HDR-проєкт, 4К, 10 біт, по 100 мегабіт бітрейт на канал. Якщо ти зробиш, наприклад, там 3-4 канали, то вибачте, раніше мені потрібно було брати там 3 диски різноманітних ставити, так, і розділяти файли між ними для того, щоб робити багатоканально, щоб не було у нас прогальмовування самого відео під час тестів. Зараз я 4К відоси на цій штукенці можу просто робити багатоканальні проекти в Adobe Premiere. Просто скопіювавши проєкт, відредагувавши, при тому, що це саме я не самий швидкий метод обрав з цим диском RAM. І давайте поки що запущу тест на, допустим, на диск, на якийсь, ну, щоб ми зрозуміли, як Samsung в нас працюють. Давайте зробимо трохи, давайте стартуємо тест і подивимось на температури. Буду оновлювати постійно, щоб, скажімо так, побачити з вами реальний результат по температурах. І, по суті, я можу багатоканальні проекти редагувати без затримки. І вони не будуть гальмувати, в мене не буде зайвих дропів. І це ще не все. Що роблять професійні кіберспортсмени? Ну, ви бачите зараз температуру 60, щоб ви розуміли, якщо хтось може тлумачити нормальні результати цих Samsungів, вони розуміють, що у пікових значеннях до 70 градусів це нормальна температура. Бо там дехто там починає, це диск гріється, ні, диски не гріються, це нормально. Скажу вам так, що профкіберспортсмени, вони туди інсталюють гру. Є й таке. Коли ти граєш у щось, ну я не кажу там про Hearthstone, я кажу про щось великолокаційне. Є там, наприклад, PUBG. Вони інсталюють нафіг туди PUBG і з нього грають. І я не знав про це, чесно вам скажу. Я не самий великий геймер. Це мені поділився конкретно один з геймерів професійних. Він там щось виступає, але я не знаю, наскільки це може підвищити FPS. Можете написати мені у коментарях, чи є у цьому сенс, чи ні. Бо дійсно диск RAM, він буде швидший. При тому, що я використовую не самий швидкий диск RAM, а перший, який я знайшов. Є більш швидкі моменти, бо я знаю, що там диски RAM до 12 до 14 тисяч мегабайт на секунду, не мегабіт, а мегабайт на секунду можуть читати і писати. Це дуже круто. Ну, давайте дочекаємо з кінця тесту, потім продовжимо. І бачимо результат. Ось таких 3 диски в нас стоїть. Ось 6905 на 5000, 3 на 2384, рандомне читання 500 на 456 і 69 на 126. Звісно, RAM-диск буде трохи швидший. Можемо це закривати. Якщо вже казати про те, що заявляє сам виробник, то дійсно по маркетингу вони пройшлися. Predator Helios 18 AI. І дійсно багато тут усього понаписали. До 5,4 ГГц зараз ми це перевіримо. Графічні процесори для ноутбуків GeForce RTX серії 50. Так, змінні клавіші VASD та стрілки, тактильне механічне натискання, хід клавіші 0,3 мм. Це саме для ігрових якихось моментів. Контроль за допомогою Predator Sense, Acer Pro Cam, Acer Purified View, Acer Purified Voice. Це про те, що я казав і показував вже штучно-інтелектуальні в нас якісь моменти. Wi-Fi 7, Thunderbolt 5. За Thunderbolt 5 велике дякую, бо нарешті я зміг реалізувати, в мене є югринчик, читач SSD-дисків на Thunderbolt 4 і на повну швидкість він так залітав тут, просто неймовірно, мені дуже подобалось. А давайте подивимось саме на характеристики цієї моделі. Intel Core Ultra 9, базовий 2,7, Nvidia GeForce RTX 5080 16 ГБ, виділеної відеопам'яті, 18-дюймовий LCD, ComfyView матовий, технологія End-Plate Switch на IPS, роздільна здатність 2560 на 1600, 250 Гц, частота, до речі, з підтримкою Nvidia G-Sync. Співвідношення сторін 16:10. Ну, ми приводимо до 16:9 у огляді, щоб ви розуміли. Ну і 5 ТБ SSD загальна ємність, PCI
AliExpress NVMe 5.0. Ніфіга собі. Оце я, чесно кажучи, здивований. 99 Вт-годин в нас літій-іонна батарея. Слухайте, а якщо ми вже тут, то давайте відразу, знаєте, що я стартую от зараз тест. Wi-Fi 7, так Wi-Fi 7, а ну, дивимось. Це в нас, щоб ви розуміли, LAN J45, ну, тестую на зовнішній світ, але знайти, ну, мати 10 гігабіт, як у нас у студії, це не означає, що ми з одної точки можемо отримати 10 гігабіт. Це все залежить від ще й сторони, яка видає чи приймає. Ну ось, будь ласка, на зовнішній світ ми маємо там 1500 на 1900. І ми з вами розуміємо, що це 1,5 ну, це 2,5 гігабітний мережевий порт фізичний. А давайте з вами Wi-Fi увімкнемо. Я вам скажу так, 2,4 ГГц я навіть тестувати не буду. Щоб на такий купити ноутбук, і потім дивитись на ньому з Wi-Fi там 200 Мбіт якусь фігню, ну, вибачте, це просто смішно. Тут стоїть киллер в нас Wi-Fi 7 BE1750X 320 МГц, який підтримує 320 МГц ширину мережі. Ну, зараз у нас Connect 2.4, бо це в нас без 320 МГц, без 6 ГГц, але протестувати Wi-Fi ми також можемо. Поясню. Справа у тому, що кілери – це дуже круті мережеві модулі. Будь ласка, 1600, а ну давайте, 1700, та ну твою ж наліво. Що то за цифра, 1800, це Wi-Fi. Це Wi-Fi 1800 на 1700. Це дуже круто. Це дуже круто, дуже красиво, мені це дійсно дуже подобається. Ось це Wi-Fi. Навіть не Wi-Fi 7, а Wi-Fi 6, якщо брати так. Чисті значення. Що ми тут не можемо робити з вами? Ми тут можемо все. Програвати 4К ролики, це 4К 60 Гц. І навіть про браузинг я казати нічого не буду, бо зараз будуть казати, а пам'яті вистачить 192 ГБ на те, щоб відкрити хоча б два посилання у браузері. Ха-ха-ха, дуже смішно. Бо ця штукенція у TimeSpy Extreme набирає 10881 бал, по CPU 11700, по графіці 10737. І давайте я вам покажу деякі моменти. В мене є ще інші тести. Давайте завантажимо тест, наприклад, SteelNomad, новий тест. Більш новий, ніж TimeSpy. Ми бачимо, що тут 5196 балів, і він трохи вищий, ніж середній бал. Давайте розкриємо деталі тестування і побачимо температури. Середні температури були десь близько 70 градусів на GPU і на CPU. Пікова температура, яку у SteelNomad бачу на CPU, це 87 градусів. Поясню, справа в тому, що це мобільні проци, для них такі температури нормальні, не порівнюйте їх зі стаціонарними процами. По-перше, це по-друге, ви ніколи не будете досягати 100% досягнення частот процесору. До речі, максимальна частота, ми її побачимо у трохи іншому тесті, давайте ще завантажимо з вами ось такий Speedway на 5643 бали, в принципі, підтверджує SteelNomad, і побачимо, що тут з перформансом. Це все приблизно те саме. А ось він тут навіть не досягав максимальної частоти на процесорі. Тут було 5187 по частотах процесора. І давайте подивимось ще у PCMark. Тут мені дуже цікаво, бо я тут досягав на піковому значенні частоти процу 5386, 5387, тобто пікових частот своїх він досягає. При тому, що, хочу вам сказати, оце підтвердження моїх слів, для Digital Content Creation я тут маю якісь абсолютно топові результати тестування за допомогою PCMark, як ми бачимо, для фоторедагування це просто невіжені якісь 17 тисяч балів, для відеоредагування 7762, також це топові результати, він повністю підходить для роботи з графікою, тобто ви можете його використовувати не тільки
для іграшок, а ще й для роботи з мультимедіа. Ну я не кажу про інші варіанти там, по типу роботи з таблицями. Я навіть це перевіряти тут не буду. Ну, який Excel, який там Word. Ще й подивіться, тут не можна сайти використовувати, то, звісно, можна будь-які сайти з будь-якою, скажімо так, важкістю. Ну, давайте так будемо казати. Усі ігрові функції керуються за допомогою додатку Predator Sense, в принципі, де ви можете обирати режими. Це у нас збалансований, може бути продуктивність і турбо. Ну, я вам скажу, турбо буде такий собі момент. Трохи шумноватий. Ну, є як є. Також ви можете обирати різноманітні варіанти роботи графічного адаптерів, можете увімкнути лише графічний адаптер NVIDIA і перевірити ваш моніторинг, ваш комп'ютер, можете перевіряти постійно через моніторинг ваші показники і, звісно, керувати різноманітними додатками по типу, тут у нас є DTS, в принципі, і Killer Experience. От дивіться, те, що я казав, що саме Killer, начебто звичайні адаптери, але вони оптимізовані програмно для роботи з пріоритизації ігрового трафіку. Це дуже класна річ. Є оптимізація кілера, бачите, механізми пріоритизації і автоматичне пропускання ігрового трафіку. Дуже класна реалізація. У що я ще грав? PUBG. PUBG – це була особиста моя така, знаєте, любов. Я просто граю у цю гру. 170, 140, від 140 до 170, звісно, у 2К. Ми спокійнесенько бігали, ганяли, і це все на ультрависоких налаштуваннях. В мене не виникало жодних провисань, не виникало жодних гальмувань. Я грав на DirectX 11 Enhanced. Ті, хто грають у PUBG, знають, що DirectX 12 там трохи глюкавий. І показав він просто ідеально. Мінімальна просадка була там, де було дуже багато якихось дрібних зелених об'єктів по типу там травички чи чогось, там 130-140 FPS. Максимальне значення в мене він підіймався до 160-170 FPS на повністю максимальних пресетах графіки. Я мог би поставити, наприклад, саме прорисовку листя там, і інших моментів там, на мінімальні, і було б ще більше. І, в принципі, професіонали і ставлять так, вони ставлять на багату чіткість, дуже багато налаштування графіки, але зменшують листя, щоб було видно нормально об'єкти, було видно нормально ваших ворогів. З PUBG зовсім проблем не виникло, і, в принципі, при тестуванні Кіберпанку ми використовували пресет Custom. Спочатку ми спробували Ray Tracing Ultra, зараз про нього розповім, а на Custom ми увімкнули DLSS, і усі налаштування були в нас приблизно високі і екстремальні. Ми увімкнули все, що могли, ультра чи високі, і на самих тестах саме на 2К ми у барі отримали десь 50-60 FPS, коли воно вилітало на відкрите повітря, на відкриту локацію, звісно, там було трохи більше. Але ви також це повинні враховувати, що це 2К геймінг. Ми ж не тестуємо там 4К геймінг, ми не тестуємо Full HD геймінг. На Full HD геймінгу тут зовсім буде там 60, 70, 80 FPS на якихось ультрапресетах. По факту в нас тут було вимкнено у рейтрейсингу лише один момент такий суттєвий. Давайте зараз подивимось на кінець результату. Давайте летимо. 54, 53, FPS 52. Це ми з вами маємо максимально можливі налаштування для цього пресету. Це дуже класно, до речі. Картинка, сам по собі монітор дуже яскравий. Сам по собі, він має HDR до 1000, пікову яскравість до 1000. І просто класно. От ми бачимо результат, 53 FPS середня, 61 максимально. Дуже сподобалось. Ну і коли ми грали там вже, наприклад, там у Forza Horizon 5, то, звісно, одна з моїх улюблених іграшок для тестування. Звісно, ми на пресетах там Ультра, ми отримували там 160-170 FPS якихось там середніх значень. При тому, що ми там коли каталися, ми там зазвичай там починаємо дріфтувати, щоб там були якісь ефекти, з'являлись там у зелень, кудись заїжджаємо, щоб було максимально, знаєте, таке навантаження на
відеокарту, і там у нас була просадка десь там до 150 FPS, коли там 160-150. Ідеально працюючий ноутбук, як на мене, дуже-дуже широкими можливостями для кастомізації, для розгортання якихось моментів штучного інтелекту, для іграшок, для кіберспортивних яких заходів, наприклад, коли ви за своїм обладнанням кудись йдете і вже звикли до нього грати. Звісно, ці кольорові ефекти, вони дуже класнючі. І давайте так, я вже готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу. Чи рекомендую я його? Ну, важко сказати. Звісно, рекомендую. Чи дорогий, коштовний? Так. Але якщо ви знаєте, для чого вам він потрібен, повірте, ви його купите. І коли він тільки з'явився, я вам відкрию таємницю, коли він тільки з'явився, його розкупили. І деякий час його не було, потім він з'явився знову. Бо перший сток уйшов просто. І не стало. Я своє слово сказав. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.